Швейцарська круїзна компанія запускає найдовший навколосвітній круїз. Він триватиме 245 днів. За цей час пасажири побувають у 51 країні і 112 портах. Подорож стартувала напередодні з Лондона і охопить Скандинавію, Карибський басейн, Південну Америку, південну частину Тихого океану, Австралію та Азію. Також передбачені ночівлі на суходолі. Загалом їх буде 23. Усі в різних містах та частинах світу. За стандартну каюту на лайнері охочим доведеться викласти майже 70 тисяч доларів. За каюту класу люкс – майже 200 тисяч.